Кошка ТВ. Тепер у нас будуть виходити відео з казочками на ніч і віршиками з цікавих дитячих книжок українською мовою. Перша книжка, яку ми повністю прочитаємо, це буде книжка «Дивовижні історії» серії «Веселка». Там дуже цікаві казочки, оповідання. І будете писати в коментарях, подобаються вам такі відео чи ні. І так, перша казка, яку я сьогодні вам прочитаю, це «Дивовижна дружба». Написав Копиленко, вона має бути дуже цікава. Люблю я бродити по лісі, слухати зелений шум дерев, коли здається, що кожне дерево шумить на свій мотив, на свій лад. Сосна сухо воспівує вгорі, бо крізь віти її присвистом пролітає вітер. Дуб густо шелестить, наче з металевими гудіннями. Ніжно, мрійно ворушать своїм листечком осинка і верба. Ось чому я не пропускаю можливості побувати в лісі у знайомого лісника. Там є всі стежки і всі чудові галявини знаю. Приїхав до нього цього літа і був вражений дивовижною дружбою. Лісник знайшов лисичу нору, розкопав її і забрав осеня. Одвіз їх у зоопарк, а собі одного залишив. Лисеня стало зовсім ручним, стрибав людям на руки, а особливо любив свого господаря. Коли вже лисеня підросло, довелося посадити його на цеп у дворі, а щоб собаки його не розірвали, обгородити дротяною сіткою. Ми знаємо казочку про те, що лисиця впіймала півня і понесла кудись світ за очі, щоб поласувати курятину. На силу півень обманув ту лисицю. Та ж відомо і те, що ніколи не пропустить лисиця можливості вкрасти курку, особливо взимку. А тут я натрапив на зовсім інше. Повів мене мій знайомий лісник показати своє лисеня, а воно вже величеньке. Кинувся до свого господаря, скавчить, стиха лащиться. За нами біля біло рябеньке кошенятко, і вже величенький півень, червоний, мов вогонь, хвіст як віяв. Оце, дивіться, нерозлучні друзі, каже лісник. З півнем у дружбі здивувався я. А тож, ось вийдемо подивитися. Лісник ще повадив свого вихованця, і ми вийшли із загорожі. Стоїмо, дивимося. Лисеня лягло біля своєї будки. Кошеня притулилося до нього, а півень і собі підійшов і сів з другого боку. Щось там синіче подзьобує. Ну, як вам, питає лісник і сміється. Сам вперше в житті таке спостерігаю. Уявіть собі, коли довго немає півня чи кошеняти, лисеня сумно скавчить, неначе кличе. А тільки з'явиться, веселішим стає, спокійно собі лежить, як оце і зараз. А півень йому ще й не співає, а кошня й ночує з ним у конурі або просто на землі. Притулиться близенько і муркотить собі. Таку дивовижну дружбу спостерігав я. Тут дуже гарні ілюстрації. От півень, лисеня, котик. І коли книжку закрити, то якраз буде малюнок, ілюстрація до цієї розповіді. Півень, лисичка і котик. Ось така дивовижна історія. Ви почули її від мене сьогодні на ніч. Солодких снів!